Хмельничанин Павло Хорошенюк веде нас вулицею Подільською в пошуках будинку 14/1. Тут за 12-тим будинком 22-й та 22-й з дробами. Та саме за квадратні метри в будинку, якого ми не знайшли, і де Павло Хорошенюк каже, ніколи не мешкав, йому нарахували податковий борг. Там саме цікаве, що там взагалі немає такого будинку і такої квартири. Ну, дівчина потім там з податкової сказала, каже, ой, вибачте, це помилка вийшла. А в цьому будинку на вулиці Інститутській 14/1 мешкав син Павла Хорошенюка. Він передав батькові права власності на помешкання, бо виїхав з Хмельницьку. Квартиру Павло Хорошенюк, каже, продав у 2014 році та показує завірений нотаріусом документ про продаж купівлю, складений 16 травня 2014 року. Борг, каже Павло Хорошенюк, за квадратні метри проданого помешкання, які додали до площі квартири, в якій Павло Хорошенюк, розповідає, мешкав з 2005 року. Це тут, на вулиці Мазура, 18/2. Площа, каже, вийшла за межі діючої тоді пільги. У 2020 році у листопаді в примусовому порядку з мене зняли 1500 гривень податкового боргу. Повідомлення про нарахування боргу приходили поштою на Грушевського, 40, звідки родина Хорошенюків 11 років тому вибралася. Туди ж, припускає Павло, надіслали повістку до суду. 2005 року я там не мешкаю. В реєстрі податкової служби є моя нинішня адреса. Чого туди не посилали? Суд розглядав справу у 2020 році. За цей час можна було уточнити адресу. Працівник податкової служби Віктор Чиш розказує, колеги діяли згідно з законодавством. В електронному обліку можуть бути одні адреси, і коли людина продає, вона тоді якраз відповідно чи міняє адресу, вона відповідно до податкового кодексу має прийти і сказати, що я змінив свою адресу, я продав житло чи доручити комусь. І податкова діяла згідно з законом. Юристка Хмельницького центру правової допомоги Орися Підвальна підтверджує. Пунктом 7 статті 70 податкового кодексу закріплено обов'язок платника податків повідомляти про зміну інформації протягом місяця з моменту такої зміни. Хмельницька рієлторка Віта Петровська розповідає, саме з такою проблемою зіткнулася нещодавно вона та її клієнтка. Люди живуть роками, це ж не звідки не береться. До прикладу, 10 років не сплачується податок, а жінка навіть не знала, тому що будинок вона продала вже 10 років тому назад, а їй весь цей час начисляли ці борги. Вони шлють листи, ці листи повертаються назад і вся відповідальність з них знімається. Це скоріше халатність. Павло Хорошенюк продовжує, за несвоєчасно сплачений податковий борг йому нараховують пеню. Платити її, каже, не збирається, навпаки, позиватиметься на податківців. 1500 я не збіднію на ті гроші. На моєму місці може бути сотня, тисяча таких самих людей, які просто-напросто вирішили, що боротися з податковою – це марна справа. Орися Підвальна пояснює, у випадку судового засідання були порушені права Павла Хорошенюка. Звичайно, що були порушені права людини, оскільки не було його належним чином повідомлено, і особа не могла оскаржити таке рішення суду. Таке рішення оскаржується в судовому порядку. Рієлторка Віта Петровська радить частіше навідуватися в податкову особисто. Випадків достатньо, ми їх виясняємо. Моя порада людям – просто щороку ходити в податкову, 103-й кабінет і по своєму коду ідентифікаційному взнавати, що ж там відбувається. Павло Хорошенюк говорить, вимагатиме в судовому порядку не лише повернення стягненого боргу, а й відшкодування моральних збитків. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.